Говорите прямо, Сергей. Поддерживаю предложение. Так и скажите, так, да или нет. Да? Поддерживаю предложение о вхождении Донецкой и Луганской народных республик в состав Российской Федерации. Да, мы об этом не говорим, мы этого не обсуждаем. 21 лютого 2022 року, Радбез Росії. Головна тема – визнання квазіреспублік ДНР та ЛНР. Але все пішло трохи не за сценарієм. І очільник зовнішньої розвідки Сергій Нарышкін ще тоді всі карти розкрив. Головна мета – анексія територій. І на початку цього тижня Кремль приступив до їх оформлення. І було просто обхождення в состав Російської Федерації. Донбас повертається додому. Технічно ми готові. Референдум. О вхождении Херсонской области в состав Российской Федерации. А ще Запорізька, Донецька і Луганська, тобто всі тимчасово окуповані Росією області України. Про референдум гауляйтери заявили ледь не одночасно. Это воля жителей Запорізької області, і ніхто не вправі помішати нам реалізувати наше право на самоопределення. Але чи можна це називати саме волевиявленням? Те, що робить Російська Федерація, не є референдумним процесом. Це псевдопіар-подія, яка має одну мету – імітувати хоча б для внутрішньої аудиторії і аргументувати, чому анексія відбувається, за якою псевдопроцедурою. А процедура проведення цих референдумів – це повна зневага до закону. Навіть дітей зганяють. Керівники окупаційної адміністрації планують задіяти у псевдоголосуванні місцевих жителів віком від 13 до 17 років. За рахунок малолітніх виборців окупанти намагаються штучно збільшити катастрофічну нестачу голосів для легітимізації фейкового плебісциту. І до цього шоу колаборанти готові. Технічно ми готові. Безпечність збирательних участків обезпечена. Звісно, безпечно. Особливо, якщо врахувати, що йти нікуди не треба. В Мелітополі, приміром, по квартирах ходять. Сейчас уже пошли по адресам, которые закреплены за ними, и будут проводить адресное голосование. Чи відчинить хтось двері цьому мелітопольському рембо з дільниці, невідомо. А звідки в нього дані? У них збирались персональні дані для формування списків виборців. Відбувався у межах адміністративних певних заходів перепис населення, громадян, які ще присутні на тимчасово окупованих територіях, і це найбільш небезпечно. Встановлено особи більше 1000 російських силовиків, яких планують залучити до охорони заходів псевдоголосування. Серед них – підрозділи Росгвардії, воєнної поліції Збройних сил РФ. Також Служба безпеки встановила всіх організаторів незаконної діяльності. А як загалом організація? Хотим быстрее вернуться домой, чтобы нас забрала Россия к своё крылышко. Да, ребята, жирным ставлю, да! Ось так, папкою прикрився і нормально. Ніхто нічого навіть не дізнався. А можна просто на вулиці галочку поставити. Головне – зустріти бабусю з урною. Я должна вас внести в список. Очень приятно. Це російський пропагандист Пегов. Голосує за паспортом ДНР, хоча громадянин Росії. І голосувати можна ще й за російських. А якщо хтось забув про так званий референдум, їм нагадають. Избирательная комиссия готова прийняти ваші голоса. До речі, преса. Її справді багато. І вся вона, звісно, що з Росії. Можливо, є виключно картинка для тих чи інших пропагандистських засобів масової інформації, тому що жодної явки там бути не може апріорі. Ми розуміємо, скільки громадян виїхало з непідконтрольні уряду території сьогодні. Явка буде не менше 80%, ну, стопудово. В кращих традиціях виборів в Російській Федерації. Ви можете взяти щось по аналогії з Кримом, і там будуть десь близько десь такі цифри. І річ не тільки в цифрах, а й в технології загалом. Кримський сценарій, тобто референдум, а потім анексія, головний задум бункерного. Це й самі колаборанти визнають. По результатам референдуму я лично обращусь к президенту Російської Федерації Володимиру Володимировичу Путіну о том, щоб як можна скорее он юридически был утвержден. Ми не можемо. Не имеем никакого морального права отдать близких нам людей на растерзание палачам. Не можем не откликнуться на их искреннее стремление самим определять свою судьбу.
Для чого? Насамперед, це такий собі політичний щит проти контрнаступу. Мовляв, тепер, якщо ЗСУ воюватимуть у цих областях, то це вже напад на Росію. У Кремлі вже почали качати ядерний шантаж. Їм буде здаватися, що коли вони включать ці території в Російську Федерацію, ядерна парапосолька, сили ядерного стримування Російської Федерації розгортають свої ракети в цьому напрямку, і у випадку, якщо Україна там буде йти, то вона буде застосовувати ядерну зброю. Ще одна мета анексії – мобілізація чоловіків з окупованих територій. Так вони вже йдуть. Всі, хто взяли російські паспорти, вони вже пішли. Буде примусова заміна українських паспортів, ну без цього ніяк. Примусово там будуть ловити їх там, не знаю, в магазинах, в адміністраціях, в школах там, а потім вже підуть на війну, звичайно. Це навіть самі гауляйтери підтверджують. Прийшло время рішительно действовать, внести свій вклад в общую победу. Ми готові з оружием в руках захищати своє будущее. Чи готовий Балицький особисто захищати Запорізьку область? Навряд. Через старанну роботу партизанів колаборанти на вулиці з'являються рідко і тільки з охороною. А як на цей парад псевдореферендумів світ відреагував? І лідери ЄС, і НАТО в один голос заявили – це ніщо інше, як спроба Путіна залякати і Україну, і світ. Але не вдасться. Я вдячний усім у світі, хто нас підтримав, хто чітко засудив чергову російську брехню. Вдячний президенту Байдену і усім американським друзям, президенту Макрону, канцлеру Шольцю, президенту Фінляндії і усім нашим польським братам, державам Балтії, пану Барелю, пані Урсулі фон дер Ляйен, Шарлю Мішелю, ОБСЄ, усім-усім європейцям. Старий світ навіть насміхається з Путіна. Ось, приміром, ефір голландського вечірнього розважального шоу. Росіянам пропонують сходити на референдум та приєднатися до Голландії. Дорогие жители Российской Федерации, наступило время. С 23 по 27 сентября мы проводим референдум, в котором вы можете голосовать за присоединение к Голландии. Ну и вы это, конечно, хотите. Перестаньте слушать лжи Путина. Он скрывает от вас, что исторически Россия принадлежит к Нидерландам. І ось такий тролінг – це єдине визнання цих псевдореферендумів від цивілізованого світу, на яке може сподіватися Росія. Богдан Вербицький, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.